партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 21 травня 1904 року у Парижі заснували ФІФА – Міжнародну федерацію футболу. Угоду тоді підписали представники 7 країн світу. Першим президентом Міжнародної федерації футболу став Робер Гебен. Якою ж буде погода 21 травня, вам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 21 травня по області. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер сильний, під час грози місцями пориви та шквали. Температура повітря вночі 9-14 тепла, вдень потеплішає 21-26 тепла. Прогноз погоди на 21 травня для тернополян. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ, гроза, град. Вітер сильний, під час грози пориви та шквали. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень потепліший 22-24 тепла. Хочу привітати своїх однокласників з закінченням навчального року. 21 травня відзначають День пам'яті апостола Івана Богослова. В народі святого називають «Гродобоєм» і у цей день очікують дощів. Народна прикмета каже, якщо на Івана Богослова 21 травня падає дощ, то буде багато грибів. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.